Зараз будинок зруйнований, у нас немає жодної цілої кімнати, немає взагалі ніде крівлі. Зруйнований гараж, зруйновані всі постройки, хозпостройки, зруйнована кухня. Ну, батьки хотіли переселитися, дуже багато односельців переселяються, вони хотіли теж додому, але повернутися просто нікуди, ну, окрім підвалу і то. Я усе розгрібаю, те, що усе прилетіло, це так накидав шифера. Це 120-та міна прилетіла сюди, і воно ж тут віранди повалило, це ж криші порозкривало, це що понакривали, бо потолки попадали, так само і там потолки попадали. Ну і зараз треба порозгрібати, хоч позабивати вікна, ну щоб